Двір родини Солодких розпочинається із цього вказівника. Тепер це не тільки дороговказ, а й локація для фотосесій. Тут взагалі стовп стояв, і коли гроза дерев'яну частину верхню розбила, він упав, а бетонна залишилась, то тут і виникла ідея якось її прикрасити. І ось так з'явились оці вказівники, що тут у нашому мікрорайоні є цікавого і де можна, по суті, час провести. У самому подвір'ї – море квітів, зелені та дерев. Про них дбає постійно пані Людмила разом з чоловіком та дітьми. Серед цікавинок тут і ось цей дахнівський барометр. Люди часто ходять на пляж, повертаються і зазвичай заходять до нас подивитися, яка ж там погода, що ж там говорить дахнівський синоптик. Ну от, цеглина мокра, значить іде дощ, цеглина суха, дощу немає. Це мій на душі приємне, легко, що якесь твоє діло і робить щасливішим та, можливо, настрій піднімає людям. Облаштовувати креативно подвір'я родина розпочала з 2008 року, коли придбала будинок. З тих пір і дотепер постійно вдосконалюють своє обійстя. Пані Людмила говорить, те, що люди викидають на смітник, у їхньому подвір'ї знаходить своє місце. Чоловік знайде в лісі якусь гілку таку незвичайну, і вже вона у нас в дворі, і я на неї вазончик чіпляю, і вже вона так творчо опрацьована. Креативно оформила в українському стилі родина і літню кухню. Для цього залучили місцевого художника. Мені дуже подобались розмальовані хати, кухні. От, і так з'явилася жар-птиця і півник. Зазвичай проводиш по двору, як по музею. А ось це найулюбленіше місце родини. Тут зачасту збираються з друзями чи просто навіть читають книги під пильним наглядом собаки Каспера. Це, мабуть, була найсумніша зона. Тут була просто трава. З чого почали тут, як зробити красиво, це Саша привіз, мабуть, цілий там КАМАЗ землі. Потім почали поступово придумувати якісь ідеї. З'явився ставочок невеличкий. Гойдалка з'явилась після того, як ми побували в Карпатах, мандрували. А ще родина облаштувала імпровізований музей «Просто неба». Усі ці речі колись використовували бабуся і дідусь пані Людмили. Це грабельки, якими бабуся загрібала, волочила цибульку і розказувала, валком треба, не зубчиками, ціп, яким вона молотила квасольку. Там. Цей ціпок дідусь ще з ним ходив. Тобто ці всі речі інші, можливо, викинули, а в нас вони ось перетворились на такий музей старожитностей українських. Щороку господарі вдосконалюють своє подвір'я. На черзі багато ідей, які планують втілити в життя найближчим часом.